над грифонами. В 6 попередніх матчах Інтер виграв, забивши при цьому 16 м'ячів. Сантон пішов вперед, віддав на Естебана Камб'ясо. Салі Мунтарі, його перша подача в напрямку Ето. Ето на ударній позиції. Ето! Самюель Ето забиває першого на 15-й хвилині. Інтер досягає свого так швидко, хоча ще багато часу в нас залишається у Дженуа, щоб розраховувати на позитивний підсумок цього матчу. Але Інтернаціонал забив швидкий м'яч. І цей швидкий м'яч допоміг, принаймні, команді Леонардо в дуелі із Наполі. От вже Інтер імені Леонардо має свій почерк. Команда потужно починає, ну, принаймні, в домашніх матчах. Інтер потужно починав. Ето продерся крізь Моретті, крізь Кришито, вийшов на побачення із Карпі і забив свій черговий гол у цьому сезоні. У Семі Ето в чемпіонаті 9 м'ячів, також він регулярно забував в Лізі чемпіонів, в тому числі